бачила ні сули, ні будині. Самала галити ханявані, буніти її на голоні. У ті сулині ханяні, падемані мана. У ті ханяні бо білі, амба одуні. Сама сіні, от та дівні роботи, та гріні, та уні, ян паї, та ти йось мені.
дадеги умидила дамисими чайва умими йода умими бити. Готу не диви фантастики. Но они ела девочки не девочки. Бяха белини, белини, белодони, не девятый, молодони, сука поелони.